Тільки 10 ранку, а у центрі надання адміністративних послуг у центрі села Тур'ї-Римети вже понад десяток відвідувачів отримали послуги. Вони звернулися написати заяву на компенсацію витрат за поселення внутрішньопереміщених осіб. Це надає держава їм компенсацію, тому вони кожен місяць повинні написати заяву. З Харкова жінка із дитиною трьохрічною. Проживають від весни. Прийшла запитати, чи субсидії видають в даний момент. Чи виходить так, як мені субсидія, чи заходить, щоб мені вирахували. Послуги видаються прекрасно, персонал подобається. Я часто сюди заходжу, тому що я жителька Тур'ї-Римети. Я заходжу туди часто і прекрасно, я задоволена всім. Тутешні вже й звикли до сучасного, комфортного і обладнаного технікою приміщення. Кажуть, зручно. В одному місці можна отримати послуги у кваліфікованих працівників. Буде в грудні 2 роки, як працює громада. ЦНАП збудований новий. З початку заснування громади почали створювати відділи, які тут працюють. Тут є фінансовий відділ, є відділ соціального захисту та охорони здоров'я, державний реєстратор. Видають довідки про склад сім'ї, всі послуги, які потрібно для зручності населення. У такий час дуже багато йдуть ВПО, йдуть переселенці, тому що вони проживають тут, тимчасово були переміщені особи. Ну, як до нашого відділу, то на всі види допомог, і субсидії, і пільги, дитячі пакунки малюка, бо дуже багато. Тур'ї-Реметівська громада велика, 21 село, майже 18 тисяч населення. А з початку повномасштабного вторгнення додалися ще й переселенці. Тож роботи у фахівців ЦНАПу вистачає. Послуги з кожним роком розширюються. Наразі у ЦНАПі надаємо 172 послуги для мешканців нашої громади і не тільки. Це послуги, які користуються містобудівних умов, прописки, реєстрації, надання субсидій, пільг і так далі. Хто не має змоги дістатися до ЦНАПу у Тур'ї-Римети, можна скористатися послугами адміністраторів, які є у старостаті кожного населеного пункту громади.